Takže dobrý večer, já vás vítám na dalším dni měsíce autorského čtení s ukrajinským spisovatelem Andrijem Bondarem. Andrij Bondar je básník, publicista, překladatel a také bloger. Já vlastně tady musím to uvést, i když jste to asi pochopili z toho úvodního spotu, musím začít tady osobním životem Andrije. On je vlastně manželem Sofie Andruchovič, která tady má čtení zítra. No a tím pádem je i zetěm Jurie Andruchoviče, který tady také bude hostem měsíce autorského čtení. Takže aby vlastně byly jasné tady ty vztahy rodinné Andrijovi, aby jsme si to teda nějak ujasnili. Ale Andrij je sám o sobě velice taková výrazná osobnost s jasným pevným názorem. On vede svůj vlastní blog a má ten facebookový profil, který je velice populární. On tam publikuje svoje názory, takže to není žádný nudný básník, dá se říct. Ale především je tedy znám jako básník. Debutoval v roce 1993 v časopise Podolianin. On pochází vlastně z Kamjance Podilského a ten časopis vychází právě v tomto městě. První sbírka s názvem Jarní hereze mu vyšla v roce 1998. Další byla v roce 2001 s názvem Pravda a med. Pak také vydal knížku s dalším ukrajinským spisovatelem Serhijem Žadanem a se svým tchánem Jurijem Andruchovičem. No a v roce 2004 mu vyšla sbírka Primitivní formy vlastnictví, ze které tady vlastně uslyšíme také několik ukázek a vlastně uvidíte i ty překlady Andrijových básní. Ty jeho básně, jak sami pak tady uvidíte, jsou takové, vlastně mají politické zaměření, zabývají se i různými historickými otázky, nebo přesněji řečeno vlastně mají takový jasný, pevný názor. Já myslím, že pro ty z vás, kteří trošku znáte Ukrajinu, byli jste tam, tak určitě oceníte to, jak humorně Andrij umí reagovat na tu ukrajinskou realitu. No a pro ty, kteří ji neznáte, tak aspoň se vlastně tak tímto způsobem, myslím, že velice pěkným, seznámíte s takovým tím přesným pohledem na ukrajinského intelektuála, na vlastně současnou nebo i na dějiny Ukrajiny. Jak jsem říkala, Andrij teda píše hodně ty blogy, i sám sebe vlastně považuje za blogera a celkově vlastně patří, on často vlastně vystupuje v různých televizních diskuzích, vyjadřuje se k aktuálním politickým problémům, kde vyjadřuje svoje vlastní názory na tu situaci, jak víte, teďka na Ukrajině je vlastně, se hodně řeší ta politická situace a v souvislosti s válkou, tak právě Andrij je takový veřejný intelektuál, který vlastně tohleto všechno nějak řeší. No a také zároveň je překladatel, překládá z polštiny, přeložil například Witolda Gombroviče jeho novelu Ferdy Durke, nebo u nás také známého Marioše Štigela Dělej si ráj. Takže to je asi tak všechno, co jsem chtěla říct k Andrijovi a nyní můžeme přistoupit ke čtení. Mně сказали, що я не мушу брати мікрофон, чути добре, так? Добрий вечір. Слышите добре. Добрий вечір. Я вперше в Чехії, вперше виступаю перед чеськими людьми. І для мене це велика честь, велика відповідальність, бо у мене від самого мого дитинства страшенний пієтет перед Чехією, перед чеським хокеєм, перед чеською культурою, перед чеською літературою, перед чеським кінематографом. Я страшенно люблю вашу культуру. І
так склалося моє життя, що ніколи не доводилося тут бувати. От я сьогодні вперше тут і страшенно тішуся з цієї нагоди. І дякую організаторам, які, власне, запросили взяти участь в цих читаннях. Я думаю, це перший раз, але не останній. Сподіваюсь, не останній. Takže já jsem vlastně v České republice poprvé a poprvé vystupuji před českým publikem. Takže je to pro mě veliká čest a zároveň odpovědnost, protože já mám velkou úctu k české kultuře a také k českému hokeji. Velice si vážím českých literárních děl, filmů a tak dále, mám je velmi rád. Co je zajímavé, že jsem vlastně ale přes veškerou tu svoji lásku k české kultuře jsem v Česku nikdy nebyl, takže jsem velmi rád, že mám nyní tuto možnost a děkuji organizátorům za to, že mě sem pozvali. Je to sice poprvé, ale doufám, že ne naposledy. I budучи malinkým chlopčikom, який народився в Радянському Союзі, я вболював за збірну Чехії в хокеї. Jako malý chlapec, protože jsem se vlastně narodil v Sovětském svazu ještě, tak jsem fandil hokejovému družstvu Československa. Tak, no Čechoslovačina, sbírna Čechoslovačina zvyčajně. No ale ono asociovalo se v mene především s Čechijou. No, почнемо читати, так? Začneme číst. Чоловіки моєї країни. Чоловіки моєї країни в метро поступаються місцем інвалідам, людям похилого віку та пасажирам з дітьми, але здебільшого сидять самі, бо ці категорії громадян мають стійку тенденцію до вимирання або дедалі рідше їздять в метро. Чоловіки моєї країни – це святі підкаблучники з натренованими жвалами, якими прогризають собі шлях до заслуженого батьківства і потім, розв'язавши нарешті руки, насолоджуються дитячою плоттю, користуючись забороненими методиками виховання підростаючого покоління. Чоловіки моєї країни не мутанти і не збоченці. Це продукти вторинної переробки амінокислот. Це все, що зосталося нації, яка любить і цінує своїх героїв, котигорошків та юнаків зі щелепами, як у підбулів, у котрих любов до материнства переросла всі видимі межі і стала ознакою стилю. Чоловіки моєї країни – чудові екземпляри для ентомолога, бо крихкі, як екзотичні метелики, пришпилені до картону, вони усвідомлюють цінність кожного поруху, кожного звуку, бо життя – це постійно скоюваний злочин і немає жодного виправдання. Чоловіки моєї країни сякаються просто в руку, бо рука – найзручніший орган для такої важливої справи, бо інших важливих справ вони зазвичай не мають. Чоловіки моєї країни не роблять жодних зусиль, бо зусилля псують печінку і погано пахнуть із рота, та хіба ж вони народились для якихось зусиль. Чоловіки моєї країни передчасно сходять в могилу і стають невагомими ангелами, ідеальною сировиною для метафізичних спекуляцій, зайвим аргументом для існування Господа, чи як там його. Фантазія. Інопланетяни – це душі померлих африканських дітей, які переслідують європейців, виймають з них рештки раціональності і здорового глузду, мстяться за світовий порядок, створений за їхнім образом і подобою, підкладають бомби у під'їзди, лякають поночі літаючими тарілками і полтергайстами, пускають під укіс трансєвропейські експреси і обрізають троси альпіністам. Одне слово розважається як діти. І їхня невмотивована дитяча жорстокість, їхня потойпічна мстивість пахне саванною і звуками барабанів, пахне потом африканської мами, яка, мабуть, народила собі нових дітей, а про них померлих навіть не згадує. А що їм маленьким бешкетникам залишається? Латинка. Давно кортіло, принаймні в поезії, бодай один раз перейти на латинку. Один мій знайомий вважає, що з переходом на латинку наш народ стане менше красти. Тобто кудись одразу раптом подінеться ця розхристана Візантійщина, ця хамська Совєтчина, ця безберега Фіно-Угорщина. Сорі, угорці, сорі, фіни.
І в голові ще стільки клац, і ми Європа. А одна моя інша знайома вважає, що з переходом на латинку нас автоматично краще розумітимуть західні слов'яни. Всілякі там поляки, чехи. Та навіть німці якось раптом почнуть нас поважати. Ну, принаймні, якщо не краще, то в нас з'явиться, бодай, маленький шанс бути зрозумілими. А ще один мій знайомий вважає, що перехід на латинку треба починати з Західної України, де ґрунт, так би мовити, гумус, тобто народ, краще до цього підготовлений, їздить до Італії та Португалії на заробітки, тобто знає Європу не з чужих слів, а з власних вражень, чорної роботи, чорної заздрості, чорної невдячності. А Микола Рябчук, бачите, я Італію з Португалією писав з малої літери, якось, якого я дуже поважаю, вважає, що Україна, аби вижити між Сходом і Заходом, має зменшитися до стравних розмірів, тобто до 6 західних областей позбруч. Я довго з ним сперечався, виправдовуючи Вінниччину, Житомирщину, рідну Хмельниччину. Але ж Микола Рябчук, знаєте, який мудрий, щось собі подумав і все. Добре буде лише одній Буковині. Вона автоматично перейде на латинку, як тільки приєднається до Великої Румунії. Та навіть якщо й до маленької Молдови вона приєднається, то все одно перейде на латинку. Якщо кожен із живих українських поетів напише одненького віршика латинкою, то можна буде укласти антологію сучасної української поезії латинкою. Шкода тільки, що Іван Малкович не зможе тоді написати про місячний серпик букви «Є» і тоненьку свічечку букви «Ї». Тут гумор, який полягає в написанні двох літер українських, які схожі на місячний серпик, літера «Є», так от пишеться, і тоненька свічечка літери «Ї». Ну, «Ї» ви знаєте, як пишеться. Tady ten humor spočívá v tom, jak se vlastně v té ukrajinské abecedě píší, nebo té abece píší dvě písmena. Písmeno J, které připomíná měsíc, a písmeno J, které připomíná svíčku. Вірш, який ніколи не перекладуть іншими мовами. В українській літературній енциклопедії немає біографічних довідок про Кена Кізі, Вільяма Карлоса Вільямса, немає статті про покоління бітників і жодного представника цього покоління не згадано чомусь. Але є в українській літературній енциклопедії ґрунтовні статті про творчість Мухтара Ауезова і Абая Кунанбаєва, а також Григола Абашидзе, автора поетичного циклу «Ленін у Самгорі», про численних рос, казах, груз, укр, рад, а часом і рос, і укррад письменників членів КПРС і просто носіїв прогресивних ідей. Є Андерсен Нексе, Шервуд Андерсен, Іво Андрич, Ігор Антонич, хоч і не знаю, що він там робить, Андрелла, Андріцою і три Андрієвських, і навіть Андієвська Ема є, не кажучи вже про Андрійчука Михайла Миколайовича, члена Компартії США з 1919 року. Немає і вже не буде про Андруховича. Про Андрусяка теж не буде. Є Андріяшик і Андрій Кесарійський. Не обійшлися без Андрійчука Кесаря Омеляновича. Що ж, Кесарю Кесареве. І все це робилося в часи, коли вже не наступали залізним службістським чоботом на яйця академікам ДФН і просто КФН, які за інерцією працювали собі в кайф, бо по-іншому не могли і не вміли. Хвалити Бога там є про Абеляра та Аріосто. Про Тома Вульфа і Вірджинію Вулф є, поряд із статтею про Романа Михайловича Вуля, автора літературного критичного нарису «Максим Горький в Криму». А про Тома Вульфа II вже немає. Навіщо ж нам аж два Тома Вульфа? Про Капловухого Франца Кафку є. Про Короткозорого Константіноса Кавафіса є. Навіть про Божевільного Поля Верлена є. А про Стефана Георгі вже немає. Немає Бориса Віана, але є Віану Тудор, Вівіані Рафаеле. Немає Данила Кіша, але є Егон Ервін Кіш. Немає Мариса Бланшо, але є Бласко Ібаніс. Немає Захер Мазоха, але є Юрій Заховай, помер у Львові. Немає Георга Гайма, Готфріда Бена, Жана Жене і слава Богу. Немає Грабала Богуміла, але є Грабович Джордж Григорій.
що не може не тішити. Якраз Гюнтер під Даниїлом Граніним. Немає Гарі Ромена, але є Гараї Габор, угорський перекладач Рільки і Віталія Коротича. А може вони про все це не знали, може і досі не знають, і досі зручно сидять як привиди, як тіні в полатаних сірих костюмах у запилених кабінетах Інституту літератури Академії наук України, заповнюючи своїми старечими тілами хворий український часопростір. Є Гегель і Гебель, немає Гебельса. Той теж писав. Є Василь Гей, хоч який із нього гей. Джон Гей є, Гейне є, Гайне немає. Є коротенько про Герасим'юка, а про Герберта Збігнєва ні слова. Натомість є про Герберта Ксав'є. Чи чули про такого? Маю надію, що з Гербертом ситуацію виправлять в останньому томі, коли буде на ха. І взагалі з поляками якось традиційно погано. Гумбровича немає, мабуть, тому, що на літеру Г взагалі нікого немає. Бо і літери такої немає. Гласка Марика не буде й на літеру Х, а Воячика на літеру К. А що вже казати про Бурсу, Ружевича і інших неблагонадійних? З євреями ще гірше, ніж з поляками. Шмуель Агнон є, а вже Ісака Зінгера немає. Чомусь і Сола Белову немає, і Едгара Докторову немає, хоча є Тамара Наумівна Денисова з фото, яка про них писала. Так само є Бажан, який безперечно заслуговує там бути, хоч мені не раз доводили, що він ніякий не єврей. Але немає Йосифа Бродського, Філіпа Рота, хоч є Маргарита Алігєр. І це теж не може не тішити. З деякими росіянами ще навіть гірше, ніж з євреями, але найгірше, мабуть, із українцями. Бо з ними завжди найгірше. Але хто я такий, щоб їх усіх за це засуджувати? Слов'янські боги. Слов'янські боги грають у доміно на порепаних столах утраченої вітчизни. Саме їм належить до віку забивати козла, відділяти зерно від полови, перетворювати воду на вино і вино на оцет. Слов'янські боги дихають на ладан, комфортно усвідомлюючи власне безсилля перед домашнім повітрям. Вони пам'ятають, як добре було задовго перед Христом. Дешева ковбаса, кефір за 11 копійок, телевізор у кредит, повна впевненість у завтрашньому дні. Слов'янські боги заводяться з півоберту, коли хтось зазіхає на останнє, що залишилося в них, спогади про сумнівні перемоги, зґвалтоване жіноцтво принижених чоловіків, черги у безкоштовні туалети, мінеральна вода після перепою. Слов'янські боги дають відбитки пальців під небінню гландам, виймаючи з ротових порожнин золоті коронки, залишки їжі, уламки кораблетрощі, надії на краще, пам'ять про втрати, фрагменти військових маршів. Слов'янські боги лише у вісні забувають про свій войовничий атеїзм, починають вірити у Божий промисел, сонячні плями, соціальну справедливість і тихо вмирають від щастя. А тепер я налью собі води, тому що трошки пересохло після того вірша довгого про енциклопедію літературну. Мусі си налити воду, протože му трошку висхло пусе, když četl ту довгу басен о те українській енциклопедії. Так, тепер Святий Миколай, номер 628. Номер 628 – це номер поїзда Чернівці-Київ, до якого я підсідаю часом і їду від батьків додому. Так то число 628 – то є число влаку Чернівці-Київ, до якого власне наступую, коли їздим дому к родичам а вратимся до Києва. Він посадив мене на найгірше місце. Те заповітне, плацкартне, бокове, ніжне місце останнього купе біля туалету, що віщувало принаймні не банальну подорож. Місця вказує провідник, а з цим нічого не поробиш. Батьківщину не вибирають, син за батька не відповідає, місця вказує провідник, три непорушні істини зрозумілі тут кожному. Він дав брудну постіль, але не дав чаю та ковдри. Навіщо в плацкартному вагоні ковдра?
Тут завжди їдуть ті, кому зазвичай ковдра не потрібна, втім, як і чай. Чай подають в купейному, кава ж для буржуїв за све. Він зачиняв туалет за 10 хвилин до кожної малесенької станції, зачиняючи наспівував червону руту. Я це добре чув, бо був найближче до нього. Він не мав бороди, хоч вона б ідеально пасувала до його вицвілої блакитної сорочки з якоюсь дуже незрозумілою символікою. Екстатично сплетені молотки, розвідні ключі, два молотки у вічному очікуванні серпа. Він міг бути генералом залізничних військ, бо між Хмельницьким і Козятином наказовим тоном попросив його не будити. «Я теж людина, мені теж поспати полагається», – сказав цей син Буковинського краю. Та хто б наважився його збудити між Хмельницьким і Козятином? Він почувався хазяїном ситуації на всі 100. Він майстерно маніпулював долями 54 пасажирів. Я подумав, що, мабуть, було б не зле, якби президентом України став залізничник. Принаймні, це надійно гарантувало б переміщення з пункту А до пункту Б. Бодай на 15 хвилин побути при владі, бодай 15 годин побути лідером нестійкої соціальної групи, з перекупок командировочних студентів, циганів, гуцулів, румунів, яких чомусь досі в нас називають молдаванами, вагітних дівчат і вічно подорожніх бабусь у заквічених хустках. Куди вони постійно їздять, хто їх чекає, кому полагаються їхні гостинці з картатих китайських сумок? Він збудив усіх нас за 40 хвилин до санітарної зони, аби 54 представники нестійкої соціальної групи могли похапцем справити свої елементарні людські потреби перед в'їздом до Києва. Тобто кожному на це відводилося близько 40 секунд. Він міг би вбратися в костюм санітара і засікати перед туалетом персональний час кожного пасажира. Чого тільки не трапляється перед Різдвом? До мене ж він віднайшов особливий ключ. «Хлопче», – сказав він напівпошепки, – «хлопче, вставай. Святий Миколай уже поклав тобі під подушку подарунки». Так ніби по приколу сказав, навіть не сподіваючись, що ці слова я пам'ятатиму до кінця життя. Сталін мав рацію. Після всього поганого, що сталося з Польщею, у другій половині ХХ століття декому здається, що зараз іще гірше. Цих революціонерів насправді небагато, їх навіть зовсім мало. Невеличка купка молодих нонконформістів, вони напевно, ні, не напевно, а точно з багатих родин, бо в бідних не вистачить грошей на червоний спрей. Це насправді дороге задоволення. У бідних вистачає на те, щоб набити комусь морду на темній вулиці, потаргати за довгі волосся студентів в університетському парку, залити очі міцним солодким білим шмурдяком вітоша, зробленого в Болгарії. Їхні батьки так багато спожили зробленого в Болгарії, що можуть уже спокійно просити про політичний притулок в Болгарії. Єдиним було б задоволення на старість. Один мій приятель якось розповів мені історію про групу болгар на берлінському залізничному вокзалі. На самому початку 90-х тисячі болгар подалися на заробітки на Захід. Не знаю, що вони там у такій кількості робили в тому Берліні, але всім їм захотілося в туалет, який коштував кілька пфенігів. Але винахідливі південні слов'яни вирішили зекономити, заходячи спочатку по двоє, потім по троє, а незабаром на один унітаз навалювалося до 10 болгар. І раптом у якийсь момент ті двері заклинило, і велика група болгар опинилася ізольованою від світу. Перелякані, вони не знали німецької, ані англійської, почали кричати. «Ах!» і на весь вокзал одне єдине знайоме їм німецьке слово. «Ахтунг! Ахтунг! Ахтунг!» Я не знаю, чим закінчилася та історія з болгарами, і мені насправді не цікаво, хто їх з того туалету визволив, і які були наслідки. Зрештою, подібні історії не варто продовжувати, не варто навіть шукати якихось вищих сенсів. Просто було смішно і не більше. Сьогодні я прочитав на стіні сірого варшавського будинку про те, що Сталін мав рацію. Чомусь у нас в Україні на стінах такого не пишуть. У нас взагалі дуже рідко пишуть на стінах. А якщо пишуть, то щось зовсім абстрактне. Наприклад, смерть буржуям,
або «Слава героям», або щось вже зовсім попсове «Віва Че». Хоч і Сталіна в нас люблять більше, ніж у Польщі, про нього в нас не пишуть на стінах. Ні, я знаю, що в чомусь Сталін мав рацію і ніколи в цьому ні на мить не сумнівався. Мені все-таки цікаво, що мав на увазі той, хто написав «Сталін мав рацію». Хоч і набагато більше мені б хотілося знати, чи насправді любить Сталіна той, хто писав. Чи він просто вимахується сьогодні, визнаючи рацію Сталіна, а завтра напише, що рацію мав, наприклад, Миколай Копернік чи Зигмунд Третій Ваза. Або він просто йшов по вулиці з дівчиною і вирішив її якось дивувати. А може він не був один, а діяла невеличка група. Один писав, другий стояв на шухері, а третій просто контролював процес. І взагалі, що відчуває людина, яка пише на стіні «Сталін мав рацію»? І яка це рація? Глобальна, тобто Сталін мав рацію в усьому? Чи якась менша, тобто конкретна? Наприклад, Сталін мав рацію, бо носив пишні вуса. Або Сталін мав рацію, бо Гітлер її не мав. Або Сталін мав рацію, бо тримав поляків за яйця. От і думай тепер, що ж насправді мав на увазі цей хлопчина. Дуже сумніваюся, що це була старша людина. Я впевнений, що це не був старий недобиток-сталініст, чи якийсь розлючений невдаха репатріант з Казахстану. Я навіть не до кінця переконаний, що той, хто це писав, насправді має якісь політичні погляди. Мабуть, це просто така форма вищого конформізму. Бо насправді вже нічого не змінити. Бо ніколи нічого не можна змінити. Тому сказати «Сталін мав рацію» могла тільки по-справжньому віруюча людина. Дожити до 1913 року. Моїй бабусі за 3 дні виповнюється 90 років. Саме в такі моменти розумієш крихість людського існування і починаєш молитися, щоб за ці 3 нещасні дні з нею не сталося нічого поганого. Тобто дуже хочеться, щоб вона дотягла до свого ювілею і дожила хоча б собі далі, і жила собі далі і далі, хоч її життя вже давно перетворилося на чисте виживання, постійне відтягування пункту of final destination. А ніхто її не спитає, чи насправді їй це життя по кайфу. І що це таке кайф в її окремо взятій життєвій ситуації. Я досі не знаю, як можна спокійно дивитися в очі людині, яка пережила 2 світові війни, похорон Сталіна, грошову реформу 61-го року, постійні проблеми з хлібом і пральним порошком, розбитого паралічем чоловіка, старшого внука, розчарування в комунізмі і голод, недоїдання. І жила собі далі, хоч і не писала поезії після Аушвіца, бо й досі, мабуть, не знає, що таке Аушвіц. А я все одно дивлюся в блакитні очі з мутною патиною, і мені від цього ще більше хочеться вмерти, щоб дожити всім на зло до 1913 року і цілувати ці руки, на яких уже стерто всі лінії, крім лінії кохання Алонсо і Хуаніти. Саме вона першою засікла мене з сигаретою, саме вона в 20-градусний мороз пішла з запаленням легенів провести 6-річного внука до школи. Саме від неї я почерпнув нехитрі основи народної педагогіки, досі пам'ятаючи смак сиропу з недопалків, запах печеної картоплі, суворий побут і стримано жертовну любов. Особисто для мене саме бабуся є людиною 20-го століття. Не хтось інший, більш знаменитий і заслужений, а саме вона, зменшений до масштабів крихкого, старого, немічного тіла, згусток болю і втоми, зроблено в Російській імперії, випуск 1913 року. Тепер і мені можна порівнювати з 13-м роком, бо точно знаю, що ніколи не доживу до 13-го року. Я – ще одна непомічена маленька жертва затяжної невиліковної хвороби. Ще одна серія безкінечного венесельського серіалу «З надією». Ну, тут треба трохи пояснити, два слова буквально. 1913 рік – це рік, де в Російській імперії проводилися такі заміри, скільки в Росії випловили сталі, видобули вугілля, там, які показники сільського господарства. І в радянські часи любили совєтські пропагандисти порівнювати, здобутки радянської епохи, вже
з цим 13-тим роком, а моя бабуся якраз тоді народилася. Ну, це така от гра з цією датою, щоб було зрозуміліше просто контекст. Takže k tomuto bych ještě vysvětlil, že ten rok 1913 to bylo v období Ruského impéria, kdy se vlastně jakoby evidovalo to, kolik se vytěžilo uhlí nebo kolik oceli se vyrobilo. A vlastně v dobách Sovětského svazu se ta propaganda snažila právě srovnávat tento rok 1913 s tím, co se daří jim v tom Sovětském svazu. A právě v tom roce 1913 se narodila moje babička, takže k tomu to chci ještě vysvětlit. Vík Hrsta. Поволі, наближаючись до віку Брюса Лі, я раптом усвідомив, що ще не знявся в жодному фільмі, не переміг ворога, не народив сина, не став поп-ідолом. Я навіть жодного прийому карате не знаю, не кажучи вже про інші єдиноборства. Дивне це слово – єдиноборство. Ніби й живеш у світі, де все має бути зрозумілим. Ну, мовляв, єдиноборство і єдиноборство, і проходиш повз нього, і йдеш далі. А якщо замислитись над тим, що то стає нудно. Тобто починає нудити від того, що це насправді означає боротьбу з самим собою, тобто боротьбу, яка не виходить за межі єдиного, тобто самого себе. Отже, наближаючись до віку Брюса Лі, я раптом зрозумів, що коли говорять, наприклад, вік Христа або жінка бальзаківського віку, то передусім хочуть зняти якісь внутрішні протиріччя. Ну, з віком Христа нібито зрозуміло. Людина начебто досягає стану першої зрілості, котра приходить із настанням 33 років. А ось як бути з жінкою бальзаківського віку? Чому ми неодмінно мусимо підганяти жінок під бальзаківський вік? Чи це такий евфемізм, щоб не казати «жінка під час клімаксу», щоб не виглядало занадто грубо? Але чому, я питаю, чому не знайшлося в історії культури якоїсь видатної жінки, яка померла у віці 51 року, щоб назвати цей непростий етап жіночого життя якось по-жіночому? А так виходить, що Бальзак якось причетний до жіночого клімаксу. Але я не про те. Так от, наближаючись до віку Брюса Лі, я не знаю, як воно все буде далі. Я навіть не знаю, чи варто доживати до віку Христа. Я вже зараз уявляю, як прийдуть на день народження гості, і кожен з них або через одного казатиме: «От, хлопче, ти досяг віку Христа», так ніби особисто я маю чим пишатися. Так ніби це я ніс важкий хрест. Так ніби це мені забивали в долоні залізні цвіхи. Так ніби це я кричав від болю і болю: «Сука, блядь, чому ти мене покинув?» Цікаве кіно. Сергієві Жадану з любов'ю. Мій тато побачив свій перший порнофільм, коли йому пішов 61-й рік. Це й не був порнофільм у звичному розумінні слова, коли видно всі органи, коли з чоловіків виходить справжня сім'я, коли жінки жадібно ковтають це сім'я. Це був софтпорн Тінто Браса. Здається, пустунка. Так собі видовище. Навіть не подрочиш нормально. Але справа зовсім не у фільмі, а в майже дитячому задоволенні мого старого, який лише на 61-му році життя побачив щось таке, про що він тільки чув, про що він, можливо, мріяв, але ніколи не зізнавався. Хоча, з іншого боку, що може здивувати людину у віці 61 року? «Я йду у справах. Хочеш подивитися цікаве кіно?» – запитав я. Я вже міг не боятися, я вже міг спокійно говорити з ним на ці теми. Між нами вже не було табу. І я сказав це не як власному батькові, а як доброму колезі, від якого міг сподіватися взаємної відвертості. «Давай», – погодився він на експеримент. Дуже добре, що батько, доживши до свого віку, так і не відчуває різниці між софт і хардкор. Так і не знає, як вони виглядають, ті педофільські картинки в інтернеті з маленькими дівчатками-першокласницями. Він навіть не може собі уявити, що існують веб-сайти, де мускулясті мужики трахають один одного в задній прохід, де мама робить мінет власному синові, де дідусь дефлорує рідну внучку, де Golden Rain і Anal, і Scam, і Gangbang, і Meche, і Pregnant, і Lolitas, і Asian Lolitas, і Blowjob, і Brother and Sister, і Amateurs,
і ціла купа інших вивертів, де дедалі менше нормального здорового сексу, коли він на ній, і все зрозуміло, і нічого не видно, але все можна домислити. Іноді мені здається, що все це тотальне порно мусить війти в якусь внутрішню кризу. Ну добре, ще років з 10 вони зможуть вигадувати щось нове, нові збочення, нові пози, нові інцестуальні перипетії. Вони можуть долучити нові допоміжні засоби. Наприклад, Сенді і Дженні відсмоктують у вихлопної труби нового Ситроена. Або четверо п'ятикласниць відтрахали в задницю директора школи указкою «Просто неба». Або два монахи домініканського ордену кінчають від одного вигляду плямистого далматинця. Ні, я не говорю про занепад моральності. Хто я такий, щоб говорити про занепад моральності? Я не багатолітній політв'язень і не мешкаю у Львові. Мені самому ледь вистачило сил показати своєму батькові доволі цнотливий фільм про звичайну італійську дівчину з великим ротом у пошуках гідного нареченого. Сподіваюся, я не доживу до того дня, коли вони почнуть все це знімати зсередини. Тоді я навряд чи зможу порозумітися з рідним батьком. Дякую. Дякую, дякую. Takže děkujeme Andriovi. No a já myslím, že můžeme přejít k diskuzi. Takže ano, pán první řadě má dotaz. Dobrý večer. Nemluvím ukrajinsky, omlouvám se. A připadá mi, že když porovnávám s kanadským ročníkem, že jakoby tady se objevila nějaká choroba, protože ze 7 večer už jste asi 5. ukrajinský spisovatel, který nás tady vítá v Čechy, ale my jsme opravdu na Moravě. A já bych se vás ještě chtěl se poděkovat za krásnou vlastní obabičce a chtěl jsem vás poprosit, protože tak, jak vy asi teda o Moravě jste, no, tak jsem se chtěl zeptat na Podolí, protože pravděpodobně jste první člověk z Podolí, které jsem se v životě potkal, což je asi moje chyba, takže bych vás chtěl poprosit, jestli byste nám Podolí jako historickou zemi mohl přiblížit. Děkuji. Ні, ну я усвідомлюю, що я в Моравії насправді. Я си увідомлюю, що сам на Моравії. І перше, що я побачив, приїхавши до Брна, це напис, що це там якийсь моравський центр. Тобто я розумію, що є різниця між вашими регіонами. І для мене, ну це не сюрприз. Já si teda uvědomuji, že jsem na Moravě a vlastně to první, co jsem viděl, když jsem přijel sem do Brna, tak to byl nějaký nápis Moravské centrum, takže pro mě to není žádné překvapení. Já znám, že tutéžní lidé vydrizňáються od toho naselení, od Prahy například, tak? Від інших регіонів. Уже навіть тим, і це я, до речі, довідався про це саме з книги, яку перекладав, з книги Маріуша Щігіла, який тут, мабуть, відомий, так? «Зроби собі рай», який писав про феномен чеського атеїзму і казав, що саме в Моравії зберігається якась така стала, досить висока кількість віруючих, власне, християн, католиків. Já si to samozřejmě uvědomuju, že se lidé tady liší například od těch, kteří žijí v Praze. A dozvěděl jsem se o tom právě z knihy Mariuše Štigala, kterého tady asi znáte, a který vlastně píše o fenoménu českého ateismu. Z toho jsem se dozvěděl, že na Moravě zůstávají lidé, kteří jsou věřící katolíci.
А стосовно Поділля, ну це такий регіон цікавий тим, що він не є заходом України. Ну тобто він географічно належить до центру і заходу одночасно, так? І довший час там повертаємося знову до питання релігії, хоч вам, мабуть, це не цікаво. Це завжди було таким зіткненням православ'я і католицизму, таким гострим досить. От. Так нас хотіли в цьому переконати, так, що це було гостре. Але от я походжу з українсько-польської родини, так, от яка подільська, така класична родина, де католики одружувалися з православними завжди. Тобто ніяких проблем жодних не було. У нас там хрестили одну дитину в церкві, одну в костелі, наприклад. І не було з цим жодних проблем. Поділля, воно таке зберігає якісь такі дуже цікаві риси толерантного співіснування. У нас ніколи не було особливих потрясінь всередині. І це, власне, той факт, що перша Річ Посполита там набудувала багато міст, залишила купу архітектури своєї, так, оця от історія, ну, скажімо так, високого середньовіччя, початку Ренесансу, це католицька архітектура, так? Польська католицька архітектура, ну, Речі Посполитої. Воно свідчить про те, що у нас все було добре. Тобто в людях зберіглася якась така м'якість. Чим ми відрізняємося від, наприклад, від людей зі Сходу, так? Ми не агресивні. Подоляни, вони не агресивні, як правило. І більш чесні, ніж галичани. Не агресивні з одного боку, більш з іншого боку більш. А може трошки більше забиті зараз, такі, ну, якби такі недорозвинені трохи в плані культурному, тому що зараз це якраз от зараз якийсь такий момент настав, що почала відроджуватися от в моєму рідному Кам'янці. Зараз, наприклад, такі дивовижні речі відбуваються, наприклад, місто, в якому ніколи не було ніяких фестивалів, нічого. Зараз там два великі фестивалі: фестиваль вуличного мистецтва, стріт-арту, і фестиваль, щоб ви подумали, фестиваль опери. Уявляєте, місто, в якому, ну, місто здебільшого населене людьми, які приїхали з села. Тобто це нонсенс, так? І раптом там фестиваль опери. І для мене це от такі елементи дива, того, що це все не на рівному місці відбувається, тобто існує якась передумова, тобто є якийсь культурний ґрунт, який там надається до якоїсь такого раптової активізації, і це мені страшенно подобається. Поділля... Takže, co se týče toho Podolí, tak je to velice zajímavá oblast. Vlastně ona patří geograficky do takového středozápadu, není to ten úplný západ. A je tam vlastně právě ta náboženská otázka velice zajímavá, protože je tam taková ostrá hranice, ten styk toho pravoslaví a katolicismu. Já sám osobně pocházím z takové klasické podolské rodiny, kdy vlastně část je katolická a část pravoslavná. Oni se nás sice vždycky snažili přesvědčit o tom, že vlastně tam panuje veliké napětí, ale ve skutečnosti mezi těmito dvěma kulturami žádné problémy nebyly. Podolí je vlastně charakteristické tím, že je vlastně tam spolu existují tyto dvě kultury a velice jako jsou k sobě tolerantní, žádné silné otřesy mezi nimi nejsou. Polsko, v době, kdy tam vlastně bylo Polsko, tak tam zůstala z té doby řada postavených měst, taková ta katolická architektura. A to svědčí o tom, že u nás to všechno probíhalo dobře. My jsme velice takoví jemní lidé, kteří a lišíme se od například těch východních tím, že nejsme vůbec agresivní a jsme také upřímnější než Haličané. I když vlastně z hlediska té kultury se nedá říct, že by to tam bylo úplně rozvinuté. Například v mém rodném Kamianci vlastně nikdy neprobíhaly žádné festivaly a najednou se tam objevily dva, jednak festival
nějaký streetový a pak festival opery, což je pro mě naprosto paradoxní, protože tam přijíždí lidé z vesnice a teď najednou se tam koná festival opery. Další dotaz. Dobrý večer. Mně, když jste tam měl ten text té encyklopedii, ve které vypadl Hrabal, tak jsem si uvědomil, že jeden z autorů, který v těch sovětských encyklopediích nechyběl, byl Jaroslav Hašek. A přitom jsem si uvědomil, že vy si tam hrajete s těmi písmeny a já jsem si vzpomněl, že oni vlastně měli problém, když chtěli říct, že Hašek byl geniální, tak říkávali, u vás geniální Gášek. A to se mi zarylo do paměti, že my máme na geniálnou Gáška. A pak jsem si uvědomil, když jsem se díval na to, jak to tam píšete, že vlastně Hašek je genius jakéhosi pacifistického humoru vojenského. A to mě v té spojitosti s Ukrajinou napadla otázka, jak to je teď třeba s tím humorem pacifisticko-vojenským ve smyslu díla třeba toho Gáška na Ukrajině. Власне, дуже цікаве питання. Буквально кілька днів тому ми розмовляли на цю тему. І теж згадували Гашика, і теж згадували гумор в контексті нашої війни. І тут з українцями дуже велика проблема. Українці в своїй культурі мають один досить такий... Я не назву це недолік, це, мабуть, специфіка така, якась така риса особлива. Вони схильні до пафосу, до патетики. Здебільшого, тексти про війну, які виходять зараз в Україні, вони, власне, от характеризуються цією патетикою надмірною. І мені здається, що для того, щоб виникли тексти, я сподіваюся, я вірю в те, що виникнуть тексти, наснажені якимось таким духом не те, що пацифізму, просто, ну, коли людина починає іронізувати про війну, значить, вона починає лікуватися від травми війни, так? Мені здається, що це дуже речі пов'язані, так що це самоочищення культури, і культура в такий спосіб лікує людину так, від війни. Є дві різні моделі, ну, от такі насуваються зараз от, в цьому контексті. Це, по-перше, Гашик, а по-друге, це Ремарк. Еріх Марія Ремарк, який йшов зовсім іншим шляхом. Тобто він поглиблював цю травму, він її робив в дусі німецької ідеології цієї провини, робив іще глибшою. Тоді як Гашик, навпаки, з цим героєм, з цими смішними ситуаціями, він робив все для того, щоб люди забували про війну, жили нормальним життям, жили життям тут і тепер. І мені здається, коли українці почнуть писати в такому дусі, в цинічному, іронічному, тоді це буде свідченням того, що ми ближчі до цієї моделі гашиківської. Я бачу в українській культурі бачу потенціал для цього. Він є, він губиться серед пафосу. Дуже важко нам жити в культурі, яка сформувала певні шаблони і певні стереотипи, які насправді дуже важко подолати. Але я думаю, це завдання досить реально здійснити. Takže to je velice zajímavá otázka. Já jsem vlastně před několika dny jsme na toto téma mluvili a právě jsme vzpomínali i na Haška. Ale Ukrajinci mají jeden velký problém, že ve své
vlastně kultuře mají takový jeden specifický rys, a to je sklon k patosu. Takže vlastně texty o válce se většinou nesou právě v tomto patetickém duchu. Ale já pevně doufám, že budou texty, které nebudou sice třeba úplně pacifistické, ale že vlastně bude se tam ironizovat ta válka. A právě já si myslím, že tímto způsobem se dá vyléčit z těch traumat válečných. Jsou vlastně dva různé modely toho přístupu. Jeden je ten haškovský a druhý je Remarque, který vlastně nabízel úplně jinou cestu. On naopak to utrpení ještě prohluboval a vlastně tu vinu, vlastně ta jeho díla byla psána z pohledu právě té viny. A Hašek naopak, ten dělal všechno pro to, aby lidé na tu válku zapomněli a žili svým vlastním životem. Myslím si, že když na Ukrajině takhle budou psát, tak to bude důkaz, že máme blíž k tomu haškovskému pojetí a já v tom vidím potenciál. Je těžké žít v kultuře, ve které jsou tyto takové ty dané stereotypy, ale já si myslím, že ten haškovský pohled je reálný. Ну і ще треба сказати, в Україні є культ Гашика, культ, власне, не Гашика, культ бравого солдата. Чому? Тому що український переклад дуже добрий. Степан Масляк на початку 80-х років вийшов його цей переклад, і він вважається кращим, наприклад, за російський, який теж доступний, і теж досить добрий. Так? Я, до речі, вперше прочитав Гашика саме російською, мені страшенно сподобалось, але коли я прочитав українською, я зрозумів, що Масляк, перекладач, дуже якось настільки це природно переклав, що читаючи, ти розумієш дух його гумору, от, він до тебе нарешті дійшов в своїх найтонших якихось проявах. Тобто і тут мені теж є, здається, є така надія, що цей от чеський гумор гашиківський, він не чеський, так, він гашиківський. Не можна сказати, що там всі чехи такі ж дотепні, як цей герой його там або цей автор. Він нам досить зрозумілий. Тобто українці десь теж вони би хотіли бути такими чехами. Чехами 20-го, як були чехи. Чехи все-таки з усіх нас, вони вийшли, попри все, попри праську весну, попри придушену праську весну, дуже цей от сильний у вас сталінізм, який був до неї. У вас був сталінізм, фактично, поляки вже позбулися, Совєтський Союз вже позбувся, а у вас досі був сталінізм. Це досить важко так було переживати. І попри всі ці речі, ви вийшли набагато якимись такими іншими, ніж ми. От. І мені здається, що от цей момент, коли ти розумієш подібність почуття гумору, так, коли ти смієшся, заходишся, і коли ти розумієш цей гумор на 100%, мені здається, що це дуже велика така надія на те, що українці близькі до струмення самокритики такої, самовисміювання, до європейського цього низового такого потягу до саморефлексивного гумору, який очищує, який дає надію на щось краще. Na Ukrajině existuje kult Švejka a to je vlastně hlavně díky tomu, že ten překlad je velice dobrý. Je to překlad Stefana Masryaka, který je vlastně dokonce považován lepší než ten ruský. Ten je sice také dobrý, já jsem vlastně poprvé Švejka četl v ruštině, ale když jsem si ho pak přečetl v ukrajinštině, tak jsem teprve vlastně pochopil všechny ty záležitosti, celý ten humor, který mi vlastně došel do těch úplně největších detailů. Takže já si myslím, že ten haškovský humor je pro Ukrajince velice pochopitelný a Ukrajinci by vlastně i na základě tady toho jeho humoru chtěli být
podobní Čechům, protože to, co vy jste prožili vlastně v těch 50. letech, ten stalinismus, který u vás pořád ještě přežíval, zatímco třeba už v Polsku a Sovětském svazu nebylo to, co bylo před Pražským jarem, a právě i to Pražské jaro, vy jste vlastně navzdory těm všem překážkám z toho vyšli úplně jinak než ty ostatní národy. A já si myslím, že když budeme rozumět tomu humoru na 100%, tak je velká naděje, že Ukrajina právě se vydá touto cestou té sebekritiky, toho výsměchu sobě samým. A to si myslím, že je velice dobré, protože je to očistné a dává to naději. Tak, děkujeme. Další dotaz? Dovolím si reklamní vsuvku, třeba vás něco napadne. Texty Andreje Bondara v češtině jsou k dispozici dole v knihkupectví. Vydáváme je v rámci edice Mač. Každý ten autor, který tady vystoupí, tak má svou knížečku v češtině. Dobře. Existuje tvorba v dialektech přímo na Podolí? Я звідти, можна сказати, є творчість, так? Ні, ну, з письменниками на Поділлі не добре складається, скажімо так, не дуже добре. Немає якихось суперголосних імен, якщо не рахувати, наприклад, таких постаті неукраїнської культури. Наприклад, Нобелівський лауреат, перший Нобелівський лауреат ізраїльський Шмуель Агно. Він теж подолянин, тобто з Тернопільської області, але це ж теж історична Поділля, він з Бучича. І от можна сказати, що так, що у нас Поділля має Нобелівського лауреата. Україна не має, а Поділля має. Ну, я вам можу розказати там. Ну, наприклад, там класики української літератури, там Михайло Коцюбинський, Анатолій Свідницький, Степан Руданський. Це така класика 19-20 століття. Вони пов'язані з Поділлям були. Ну, але сказати, що дуже сильно їх цей регіон на щось сподвигав, на якісь літературні подвиги, я не можу теж сказати. Я сподіваюся, що в якийсь такий літературний ренесанс Поділля – це справа майбутнього. Бо, ну, знов таки, регіональна… Дуже цікаво в Україні з регіональною ідентичністю. Вона де-юре існує, але де-факто вона от губиться от в таких от випадках, коли щось таке питають тебе, а ти не можеш розповісти, тому що… Ну, бо подоляни досить добре інтегровані в українську культуру, і вони не мають такої потреби якось виокремлюватися в щось окреме. Ну, так, ze spisovatelů jsem tam já, takže já vlastně můžu říct, že jsem typický spisovatel z Podolí, ale nedá se říct, že ta situace by celkově byla nějak úplně dobrá. Nejsou žádná slavná jména, i když jeden nositel Nobelovy ceny pocházel právě odtamtud. Šmuel Agnon. Takže vlastně dá se říct, že my tam máme tu Nobelovu cenu. A dále někteří klasici 19. a 20. století ukrajinské literatury byly také spojeny s Podolím, ale vlastně nedá se říct, že by ten region na ně měl nějaký vliv. Já si myslím, že ta renesance té literatury, to je záležitost budoucnosti a no, to je asi tak všechno. Děkuji. Tak je ještě nějaký dotaz? Poslední dotaz, protože za chvíli bude začínat to čtení. Já dám přednost dámě. Já bych se chtěla zeptat, jak to tam máte s těma jazykama, jestli třeba platí, že každý Ukrajinec umí rusky a případně naopak, jako
jak se tam, a taky na ty národnostní menšiny, že vlastně třeba na, hlavně na západě Ukrajiny bylo dost všelijakých národnostních menšin, jestli to tam ještě do teďka přetrvává. Ten Šmuel Adnan vlastně byl taky, myslím, Žid, jo? Tak jestli do dneska jsou tam nějaký třeba ještě ti Rusíni, asi jo, že jo? A prostě jak to tam je s těma národnostníma menšinama? Jak se tam znovu věci, či tam je rusíská, ukrajinská, tak vlastně to díle. На Поділлі України, Поділлі україномовне, ну, воно таке україномовне, звичайно, але там є свій діалект такий подільський. Тобто можна сказати, що там в мовному плані особливості є, особливо на рівні фразеології. Цікаві речі, яких немає ніде, там можна знайти. Фонетика, ну, не особливо там відрізняється від центральної української, від тієї мови, яка стала таким, як це називається, койне ці літератури, ну, тобто серцевинна мова, так, є таке поняття. Що стосується меншин, то вони такими не є, тобто там є українська більшість і є ця польська меншість, але польська меншість має всі там права абсолютні, є польські класи, наприклад, тут в Кам'янці-Подільському, в школах і там в різних цих центрах районних є курси польської мови, там вони нормально можуть ходити до костьола, поляки. Вони дуже добре там себе почувають, і найголовніше, що вони не почуваються меншиною, тому що цієї психології, що вони там гетоїзовані, немає, тому що вони абсолютно є вписані в контекст життя сучасної України. Серед людей, які гинуть за Україну в цей момент, які походять з Поділля, через одного закінчується на скі, тобто це якісь польські, ну, з польського походження люди. І вони такі самі патріоти, такі самі, абсолютно такі самі. У нас немає цієї, знов таки повертаючись до цього питання, у нас немає, немає, звичайно, є таке поняття в юриспруденції, так, національна меншина, але всі національні меншини, вони такими себе не почувають. Вони дуже добре припасовані до української ситуації. Не можу сказати, наприклад, що у нас є російська національна меншина, тому що росіяни, етнічні росіяни так само гинуть за Україну на війні. Ви розумієте, в чому справа? Тому національне в Україні воно не грає зараз великої ролі. Зараз дуже популярною є така так звана громадянська ідентичність. Тобто люди ідентифікують себе з Україною як з країною, є громадянами країни, а по-друге і по-третє є там католиками, мусульманами, русинами там, і так далі, поляками і так далі. Є, до речі, чехи теж. І знов-таки вони живуть компактно, там Житомирська область, там досить багато чеських сіл, які ходять до своїх теж церков, які там знають свою, плекають, досі плекають мову чеську. Це, якщо ви орієнтуєтеся, це північна частина, північна Україна, Житомирська область, це біля Київської області. От. Ну і що? Це ми всі громадяни України, і немає ніяких проблем. Takže co se týče toho jazyka, tak u nás vlastně na tom Podolí je hlavní ukrajinština. A vlastně dá se říct, že je taková, že to je taková ta obecná ukrajinština, která se výrazně nijak neliší. Možná na úrovni frazeologie tam jsou velice zajímavé věci, ale foneticky je to v podstatě stejné. No a pak, co se týče těch menšin, tak u nás je řada Poláků, které mají vlastně třeba
jsou tam polské třídy, mají tam polské kostely, vyučuje se tam polština na nějakých kurzech a podobně, ale důležité je říct, že oni se jako menšina necítí, protože teďka třeba vidíte v souvislosti s těmi událostmi a s tou válkou, že mezi lidmi, kteří umírají za Ukrajinu, tak jsou lidé s příjmením, které končí na to sky, což je vlastně polské příjmení. A u nás sice vlastně jakoby ten pojem menšina právnicky existuje, ale ty menšiny se necítí jako menšiny, dokonce ani Rusové se necítí jako nějaká menšina. I Rusové umírají ve válce za Ukrajinu. Řekl bych, že nyní to vlastně vůbec nehraje roli. Na prvním místě je vlastně to, že jsou občané Ukrajiny, právě ta občanská identifikace je důležitá. A teprve na druhém místě je vlastně důležité, kdo je katolík, kdo je muslim, kdo je Polák, kdo je Rus, Ukrajinec a tak dále. Na Ukrajině jsou i Češi, jak asi víte, v Žitomirské oblasti, kde je řada vesnic, kde mají svoje školy a udržují tu svoji kulturu a jazyk. Děkujeme. Děkujeme za čtení.